Отже, що вам потрібно, аби провести обслуговування восьмирічної системи водяного охолодження Arctic Liquid Freezer першої генерації 240 мм? Так. Викрутити 8 саморізів. Для цього потрібна неабияка сила. Дуже легко зірвати різьбу, ну, головку зірвати. Якщо таке трапиться, то доведеться, ну, як я, герметизувати отвір. Значить, герметизувати я спробував ось такий герметик для помп, для двигунів на 315 градусів Новакс. Ну, має тримати 100-градусні процесори. Значить, ось такі гвинтики зараз вже не рідні. Ось так виглядають рідні гвинтики. Їх знайти дуже важко. Тому обираємо ось такі никельовані саморізи 2,5 на 6 мм. Нікель. Так. Ну і як виглядає перезаправка. Зливаємо стару воду. Доливаємо. Ну, я обрав ось таку. Так. 7 ант мод. Теплоносій для системи рідинного охолодження. Раз прокачуємо, буде металева стружка. Ну, годину прокачував. Потім ще раз налив, ще годину прокачав. Теж була стружка. Ну і потім вже остаточна доливка. Також після доливки, ну як доливати отак? Ставите отак і доливаєте під зняту ту кришку. Ну, після доливки ще додав герметика не лише оцей отвір, де зірвано саморіз, а й трішки капнув під кожний з тих, що вдалося викрутити. Ну, все ок. Восьмирічна система водяного охолодження як новенька.